до 210-ї річниці від дня народження нашого великого Кобзаря. Ми коли з колегами планували, які ж заходи будемо проводити, ми вирішили зробити такий флешмоб, але в межах нашого міста, щоб всі бібліотеки, щоб сміляни підключилися і зачитали улюблений вірш Тараса Шевченка в будь-якій локації. І підключіть цей флешмоб, він в онлайні, звичайно, до в наших соцмережах показати. Флешмоб ми назвали «Ланцюг Шевченкового слова», під хештегом він записується. Але ви знаєте, вже коли прийшов час нам вже відзначати нашого великого Кобзаря, мудрого, ми вирішили підключити ще і наших друзів, наших знайомих, рідних, які тимчасово зараз перебувають за кордоном або в Європі, або в інших країнах, і залучити їх до цієї культурної такої акції. Тому вже наш флешмоб став міжнародним. І ми дуже раді і задоволені, що відгукнулися наші рідні, близькі, знайомі. І в нас вже виставлені на нашій фейсбук-сторінці відеоролики із записами віршів. Із Португалії вже є, із Пекину, із Китаю, є із Франції, із Німеччини. І ми сподіваємося, що ще наші земляки, наші сміляни і не тільки будуть приєднуватися із інших країн. І тому я хочу запросити всіх небайдужих, всіх, хто хочуть просувати нашу культуру, нашу літературу, нашого великого, мудрого Кобзаря, і хочуть просувати його поезію, його вірші, тому що він дійсно був пророком, і ми бачимо, що в сьогоднішні дні всі його слова справджуються, і всі його слова актуальні на сьогоднішній день. Тому, будь ласка, приєднуйтеся до цього чудового флешмобу «Ланцюг Шевченкового слова», і будемо закарбовувати його для наших майбутніх поколінь. Щоб взяти участь у цій акції, будь ласка, виставляйте свої ролики під хештегом «Ланцюг Шевченкового слова». І ми також ці будемо ролики поширювати на своїй сторінці у соцмережі, у Фейсбук, на сторінці «Публічна бібліотека імені Олени Журливої».